Військовослужбовці активно голосували з самого ранку. Це пов'язано з тим, що частина особового складу залишилася на бойових чергуваннях, а ті, що вже проголосували, мають замінити своїх товаришів, щоб кожен мав змогу віддати свій голос за кандидата в президенти України. Часу є достатньо. Виборчі дільниці планують завершити роботу о 20-й годині, тому сподіваємося, усі скористаються своїм правом, щоб здійснити волевиявлення.